Ми дуже раді сьогодні бути в вашому зібранні. Нам дуже приємно бачити такі великі зібрання наших братів і сестер в Сполучених Штатах Америки. Нам дуже приємно чути, як проповідується, як служить Господа, так як це є на Україні. І ми сьогодні хотіли також заспівати, розказати те, що Бог вложить на наші серця. Знаєте, що нам є дуже важко зразу побачити, зрозуміти ті моменти, які є в церкві. Дуже важко нам зорієнтуватися на тій обстановці в Америці. І навіть з часом є велика різниця в нас і тут. Але ж я вірю в те, що Дух Божий, який є в ваших серцях, Дух Божий, який є в наших серцях, Він сьогодні зробить те, що не може зробити людина. Я вірю в те, що Бог благословить нас сьогодні. Слава Богу! Слава Йому! Я вірю в те, що Бог сильний сьогодні дати нам те благословіння, якого, можливо, навіть не чекаємо. Ім'я Ісуса. Як приємно сьогодні співати про Ісуса Христа. Як чудово, що ми сьогодні не проповідуємо Україні, Росії, Молдавії, правда? А проповідуємо Ісуса Христа. Слава Богу! Ім'я Ісуса. Чудове ім'я Ісуса. Thank you.
брат Ваня, будь ласка. Я попрошу моїх братів на якусь хвилину задержатись тут. Я хотів би для кожного з вас представити їх, хто ми такі є. І потім я в декількох хвилинах хотів би пояснити, якою роботою ми займаємось, хто ми такі і що ми робимо там на Україні. Справа від мене це є брат Філип, який є пастором нової церкви. Десь півтора року назад організувалася нова церква, і він є там служителем. Брат Юрій, він є помічником церкви брата нашого Віталія, який там спереді в нас сидить. Тож ще одна нова церква, представником якої є і пастором брат Віталій. Брат Федя, він є помічником пастора Філипа, і вони працюють разом з самого початку існування цієї церкви. Наш брат Микола, він є представником третьої церкви і також директором центру реабілітації наркоманів і алкоголіків. Я, Іван Наливайко, є помічником пастора ще одної церкви і допомагаю йому вести спів в ще одній новій церкві міста Києва. Зараз я попрошу моїх братів сідати, і я хотів би в декілька хвилинах пояснити цю коротку інформацію. Ісус тебе чекає, що любив. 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 Господь нам дає таке чудове право – любити один одного. Знаєте, це так чудово, так прекрасно. Ми хотіли, щоб Дух Божий, щоб Він прийшов в наші серця. Ми хотіли, щоб Дух Божий, Він працював в наших серцях. Ми хочемо співати ще одну пісню, яка говорить: «Прийди, Святий Дух, утішити сердечний храм мій освяти». Як би хотілося сьогодні, щоб Бог Духом Святим, Святим почав сьогодні цю роботу у наших серцях, і щоб наші серця сьогодні були заповнені Духом Святим. Знаєте, я скажу вам, що ми є люди. Я скажу вам більше, ми є втомлені люди. Хоч ми є молоді, але ми є втомлені люди. Якщо ми не будемо молитися зараз, щоб Бог поміняв це служіння, то ми нічого не зробимо. Я хотів би, щоб ви знали все це всі. Я хотів би, щоб ви знали, що Дух Божий може зробити сьогодні те, можливо, чого я ніколи не переживав. Але тільки Бог. Тільки Бог. Алілюя. Ми. Знаєте, що з нашої плоті вже трудно щось взяти. Коли ми співаємо по 2-3 служіння в день, коли переїжджаємо 500 по 1000 миль в один день, то дуже важко з нашої плоті щось взяти. Але я скажу вам, що Бог той, що може це робити. Прийди, Святий Дух, утішити сердечний храм мій, освяти. Як би хотілося б сьогодні, щоб наш храм, він був освячений перед Богом, щоб Дух Божий там побував, щоб він сказав: Господь, я твій.
Що хочеш сьогодні, ти сотвори мені. Як хочеш, ти навчи мені. Покажи мені, щоб я міг вербувати тобі завжди. Брата, не надо
чистого духа любовь. Я здесь не свой, я здесь не свой, страна чужая, страна чужая. Слава Богу, брати і сестри! Ми співаємо пісню про Україну, співаємо про те, що ми любимо цей край, але в небі то є чудова країна, сама прекрасна, сама улюблена країна, до якої душа наша і серце наше лине. І дух наш, коли він з'єднується з Духом Божим, він взиває і каже: «Єй, гряди, Господи, сьогодні гряди, бо ми хочемо бути з тобою, Україна моя, батьків моїх земля». Thank you.
Слава Богу! Слава Богу! Сьогодні я маю поговорити, що мене буде брати Слово Боже на російській мові. Я прошу мені дозволити проповідувати на українській мові вас, ніж святкувати про те, що ми співаємо ще одну пісню і брати говорити з тебе. Знаєте, я хочу прочитати одне місце із Слова Божого, 26 розділ, Євангелія від Матвія, 28 вірш. Любета кров моя Нового Завета, за многих изливаемая на прощение грехов. Любета кров моя Нового Завета, за многих изливаемая на прощение грехов. Знаете, что мы ехали в автобусе сегодня, мы згадали про те, что наша церква сьогодні відбувається переломлення хліба. Сьогодні є заповідь Божа. Я згадав про те, що мої брати і сестри, які залишилися там, в моїй церкві, які не мають ніякого опиту, які недавно віруючи, вони сьогодні самі звершали переломлення хліба. Але знаєте, я Духом Божим, я Духом чув, що Господь благословляв їх там. Коли ми летіли на літаку, і коли ми дивилися зверху на хмари, коли ми дивилися зверху на хатинки, то знаєте, що неможливо було навіть побачити людей. Все воно було таке маленьке. Я подумав, Господи, що я людина перед тобою, коли з літака її навіть не видно? Коли вона як мурашка десь повзає в своїх домиках таких, знаєте, малесеньких. Що є людина перед тобою, Господи? Ви знаєте, тим більше, коли людина часом стає, вона говорить, що я щось велике. Я щось велике в сім'ї. Я щось велике в церкві. Я щось велике в країні. Я так багато значу. Я більше за інші. Ви знаєте, мене дуже дивує це. Тому що свій час я теж переживав ці спокуси від сатани. Близько 3 роки назад мене сталося випадок, коли я дуже захворів. Дехто знає з моїх братів, може тут навіть хто, що я майже 1,5 року дуже хворів. Мене була хвороба, що я не міг нічого робити. Мене нічого не боліло, але я нічого не міг робити. Я міг підняти 5 кілограм і впасти після цього зразу. Це було, вона прогресувала і мала постійний прогрес. Знаєте, для мене це було дуже важко, дуже складно. Тим більше, що я, і брати знають, все мене працював, трудився, на Володя у вас є, в Києві працював. Знаєте, ні разу не поїхав на заробітки, ні один отпуск не використав для своєї сім'ї. І для мене було дуже важко це пам'ятати. Господи, я найбільше для тебе працював, я не саме найкраще. Всі. Чому, Господи, ти дозволив, щоб я мав такі? Такі переживання. Знаєте, мене стало дітки моя сім'я, бо я не міг нічого в сім'ї. Я не міг дивитися, як вона жінка на свободу, а що зробить, я не мог їй допомогти. Мене дуже непокоїло те, що я не мав дітей своїх на руках брати. Знаєте, що того, що це Господі, цього досить. Я хочу мати смерть. Я хочу мати нормально з тобою, бути вічно там і пережити зустріч з тобою. Знаєте, я не люблю служіння, але я шукав кожен день. Любий Бог, і я став спорити з Богом. Знаєте, я Бог став доказувати, що Бог неправильно поступив зі мною. Бог, що Бог несправедливо поступив зі мною. Але знаєте, і той час Бог не любив. Хоча, можливо, нерозумно поступав, але Бог не любив той час. Знаєте, один раз до мене прийшов чоловік Божий. Сказав мені. Що ти хочеш любити від Бога? Життя чи смерть? Я прийшов задати на це питання. Я говорю, я і думати навіть не буду, тільки смерть. Він говорить, я тобі ще раз задам це саме питання. Але після цього, як ти скажеш відповідь, то ти будеш те, що ти сказав. Знаєте, я подумав, декілька секунд подумав. Сказав, якщо Бог мені верне нормальне життя, тоді життя. Ви знаєте, пройшло небагато часу, може декілька неділь, може менше. Я піднявся в свою кімнату. Я стояв перед столом, де в мене стоїть стіл.
Там лежала моя Біблія. Я йшов, щоб почитати Біблію. Я йшов, щоб піднятися на верх своїй хаті і прочитати, що Бог мені скаже. І я раптом почув, як Бог став говорити до мене. Може, Бог комусь сьогодні скаже? Може, кого торкнеться сьогодні ті слова, які Бог сказав мені? Знаєте, Бог мені сказав, ти думаєш, що твоя ціна заключається в тому, що ти так багато працював для мене. Ти думаєш, що ти великий працівник? Ти думаєш, що так багато працював з молоддю, з евангелізацією, в іншій праці, і в цьому заключається твоя ціна. Ти не можеш заслужити ці нічого переді мною. Але я хочу сказати настоящу твою ціну, яка є у мене. Коли перший раз став переді мною, і через Сина мого Ісуса Христа був прощений тобі перший гріх, і перша капля крові торкнулася тебе, то ти став для мене безцінний. Твоя ціна в крові мого Сина. Алілуя! Я зрозумів нікчемність людини. Я зрозумів, що не можна перед Богом ходитися ділами. Я зрозумів, що не можна поставити Богу щось. І я побачив, наскільки є ціна кров Ісуса Христа. Наскільки дорогоцінними стали в очах Господа, коли Бог прощає нас. Наскільки це прекрасно в очах Господніх. Ви знаєте, коли ми проходимо по вашій країні, коли ми проїжджаємо, навіть не можемо зупинитися тільки на тому нашому зібранні. Ми кожен раз говоримо, є вони цілі проповіді. Кожен раз ми говоримо про те, що є покаяння в Ісусі Христі. Ви знаєте, я хотів би сказати, щоб ми знали сьогодні для молодих, для середніх, для старших. Особливо я люблю молодь. Ви знаєте чого? Тому що в нашій церкві десь 80-90% молодих людей. Коли брат приїхав на церкву, говорить, тебе неправильна церква. Чого? Одні молоді. Я говорю, брат, правильна церква. Господь любить їх. Молоді дуже втомилися. Вони наблукалися, вони набралися гріха беззаконня. Вони дуже хочуть спасіння. Знаєте, я хочу сказати сьогодні всім молодим, середнім, старшим. Кров Ісуса Христа – це саме цінне, що сьогодні є на землі. Я хочу, щоб кожен знав, якщо я роблю гріх, якщо я не каюся перед Господом, я хочу сьогодні сказати, що те, що я роблю тайно, буде часом людей, побачити мої діти, побачити мої батьки. Всі люди будуть бачити те, що я роблю тайно. Воно стане явним перед Богом. То сьогодні воно заховане. А завтра, коли буде Божий суд, воно все стане. І всі люди будуть мати можливість бачити, що робив я. Знаєте, я хотів сказати сьогодні, що тільки кров Ісуса Христа може наші гріхи сховати, може їх забрати і може очистити мене і вас. І я хочу сказати, ціна твоя і моя перед Господом завжди тільки в крові Ісуса Христа. Алілуя, слава Богу! Твоя і моя ціна тільки в крові Ісуса Христа. Не в твоїй красі, не в твоїй силі, не в твоєму здоров'ї, не в твоєму багатстві, а в крові Ісуса Христа є цінність перед Богом твоя. Коли ти відстріляв твою коріна і просив, і Бог тебе прощав, то ти є безцінний перед Богом. Тому що прощений кров'ю Божого Сина. Хай Бог благослови сьогодні кожного. Можливо, хто багато думає про себе. Можливо, хто думає, що він дуже красивий, дуже сильний, або щось інше. То знає, це є ніщо, ні для диявола, ні для Бога. Тільки кров Ісуса Христа, вона має реальну силу тут на землі і зараз, тому що Господь сьогодні той, хто спасає, хто прощає. Я хотів, щоб ми знали, якщо ми думаємо, що я великий є щось, то щоб ми знали, що саме найбільше і єдине велике ще на землі кров Божого Сина. Алілуя! Слава Богу! Для Бога благословить нас. Ми ще одну пісню хочемо заспівати перед проповіддю про страдання Ісуса Христа. Голгофа, Голгофа, Голгофа. Я вірю, що Дух Святий сьогодні, він доторкнеться нашого серця. Він покаже нам той день, ту хвилину, коли Божий Син простягнув руку свою до нас. Ти сказав, ти мій син, ти моя дочка, я люблю тебе, я прощаю тебе.
Я вірю, що Дух Святий покаже нам сьогодні це. Він поведе нас сьогодні сам на Голгофу. Давайте своїми серцями, всім єством своїм зараз підемо на Голгофу. Голгофа. Голгофа. Oh!
Слава нашим Богу! Слава Богу! Он один достойный славы и поклонения от всех народов, племен и языков. Ибо нет другого имени под небом, через который надлежало бы нам спастись. И когда мы говорим о Голгофе, мы говорим о подвиге, который совершен Богом ради каждого из нас. И каждый из нас может вспомнить тот момент в своей жизни, когда Голгофа для него стала центром его жизни. Каждый из нас может вспомнить ту победу, которую совершил ради каждого из нас Иисус Христос. И я радуюсь этому, особенно на этом месте, при встрече с народом Божиим, открывая свои уста, чтобы говорить об имени всемогущего Бога. Знаете, я могу много говорить и свидетельствовать о делах Божьих, но сегодня я хочу, чтобы каждый из нас предоставил себя, и я в том самом числе Духу Святому, дабы сам Дух Святой свидетельствовал внутри нас, что мы являемся дети Божьи, и что сегодняшний день, чтобы воля Божья была исполнена в этом служении каждым из нас. Чтобы воля Божья и Слово Божье, оно пришло в движение на этом месте, найдя те сердца, которые себя предоставляют в служении Богу. Знаете, я могу вспоминать в своей жизни то, что не каждый день в своей жизни я славил Бога. Было время тогда, когда я искал славы в этом мире. Я нашел ее. Это было, может быть, какое-то временное удовольствие. Я был мастером спорта, я радовался, что я чего-то достиг. Знаете, но Бог остановил меня и показал путь свой. Знаете, я искал знания. Я, может быть, достиг какие-то знания. Я закончил университет в Киеве. Но это еще не все то, что хотел дать мне Бог. Знаете, тогда, когда я прихожу к Голгофе, я нахожу там исчерпывающую славу Сына Божьего. Когда я прихожу к той горе, там, где была совершена жертва Сына Божьего, я могу видеть победу, которая была совершена за меня и за каждого, кто приходит туда. Когда я обращаюсь к Духу Святому через Слово Его, я могу видеть, иметь знания, которые не человеческие, а Божьи. Когда я прихожу к откровению мудрости Божией, Бог проводит намного лучше человеческой мудрости. И я сегодня хочу говорить одну очень известную историю, о которой очень много проповедуют, но я хотел бы, чтобы мы увидели себя в этой истории, и чтобы каждый из нас Духом Святым был направлен на путь, который предлагает нам Евангелие. Я читаю из первой книги Царств, из 17 главы выборочно стихи, и мы посмотрим одну историю. «И выступил из стана филистимского единоборец по имени Голиаф из Гефа, ростом он 6 локтей и 5. И стал он кричать ниже, и стал он и кричал к волкам израильским, говоря им, «Зачем вы вышли воевать? Не филистимлянин ли я, а вы рабы Саулы? Выберите у себя человека, и пусть сойдет ко мне. И если он может сразиться со мною и убьет меня, то мы будем вашими рабами. Если же я одолею его и убью его, то вы будете нашими рабами и будете служить нам». И сказал филистимлянин, «Сегодня я поздравлю полки израильские. Дайте мне человека, и мы сразимся с ним». И ниже еще 34 стих такие слова. «И сказал Давид Саулу, раб твой пас овец у отца своего. И когда бывало приходил лев или медведь, и уносил овцу из стада, то я гнался за ним, и нападал на него, и отнимал из пасти его. И если он бросался на меня, то брал я его за космы, и поражал его, и умерщвлял его. И льва, и медведя убивал раб твой, и с этим филистимлянином необрезанным будет тоже, что с ними, потому что так поносит воинство Бога живого. И сказал Давид, Господь, который избавлял меня от льва и медведя, избавит меня и от руки этого филистимлянина. И сказал Саул Давиду, иди, и да будет Господь с тобою. Я заключаю это повествование и читаю из 49 стиха.
Сергія слова. І опустив Давид руку свою в сумку, і взяв оттуда камінь, і бросили пращі, і поразив філістимлянина в лоб. Так, що камінь вонзився в лоб його, і він упав лицом на землю. І одолів Давид філістимлянина пращою і камнем, і поразив філістимлянина, і убив його. Меча же не було в руках у Давида. Тоді Давид побіжав, і наступив на філістимлянина, взяв меч його, винув його із ножен, ударив його і цьоків голову його. Філістимляни, увидів, що силач їх умер, побіжались. І поднялись мужі ізраїльські юдейські і воскликнули. Я благодарю Бога за Давида. Я благодарю Бога за то, що Он є тот, который управляет всею вселенной, который показывает нам сегодняшний день каждому верующему в Иисуса Христа, что уже совершена некая победа на Голгофе. Я хочу сегодня наше внимание особенным образом можно связать с этой историей и посмотреть на наше время, в котором мы живем. У меня нет достаточно времени. Но я знаю, у Духа Святого есть всего достаточно. И я хочу сегодняшний день, дабы наши глаза были открыты на то, что есть последнее время. На то, что есть Тот, Который поносит Церковь Иисуса Христа. На то, что есть сегодняшний день Тот, Который называется Голиафом, восстающим против народа Божьего, и Который произносит хульные слова в сторону народа Божьего. И сердце мое видит множество людей, стоящих в противоположных полках. Слово Божье об этом говорит, что собрался Израиль и Иуда, и собрались филистимляне и стали один против другого. И стали стоять и смотреть друг на друга, и выходит из стороны вражей этот человек и поносит имя Господне. И поносит имя Всевышнего Бога. И Слово Божие говорит, что напал великий страх на Саула и на все войско его. Я могу представить себе этих мужей Божьих, которые не один раз сражались, которые не один раз побеждали, и вдруг они видят этого большого, огромного человека, и у них дрожат колени, и они, может быть, не находят себе места, они находят, может быть, какое-то гнетение в своем положении. Знаете, в таком положении они абсолютно забыли о Боге. Они стали просто смотреть на себя, кто бы сразился. И я благодарю Бога еще и еще раз за Давида. Я благодарю за того, которого помазал Бог быть царем над Израилем. Я благодарю, что это помазание учило его сражаться и побеждать. Тогда, когда он еще, может быть, не был царем, тогда, может быть, когда он еще не выходил на это поле брани, он туда сражался с зверями в пустыне. Когда приходил какой-то хищник и похищал из стада его овцу, он не соглашался с этим. Он шел и наступал, и он забирал это сворованное от этого хищника. И он говорит это перед царем. Он говорит это перед своими братьями. Он говорит это перед всем Израилем. Я пойду и сражусь с этим необрезанным. Знаете, для того, чтобы сказать эти слова, Давид прошел хорошую школу, подготовку в Божьем, можно сказать, в университете послушания Слову Божьему. И когда он увидел это поношение имени Господнего, Дух его возревновал о Боге, и он сказал, я пойду. Да, он был молодой. Да, он был тот, который не способен был еще воевать за Израиля, и его никто не брал на войну. Но он был исполнен помазанием Духа Святого. На нем была сила Божья, чтобы разрушать дела дьявола. Сегодняшний день я обращаюсь к церкви Иисуса Христа на этом месте. Многие из нас стоим перед Богом. Мы, может быть, многие стоим перед святым Его лицом. Мы открываем свое сердце в хвале и благодарности.
над дьяволом восстает. И сегодня Бог обращается к каждому сидящему на этом месте. Кто будет сражаться с грехом? Кто будет сражаться с ненавистью, злобою и неправдой и чистотою этого мира? Кто пойдет? Кто пойдет против этого Голиафа? Сегодняшний день этот вопрос звучит для тебя и для меня. Сегодняшний день этот вопрос звучит каждому из нас от Духа Святого. Бог поставляет нас на разных местах. Бог поставляет каждого из нас на том месте, которое определено Богом. Но Он никогда не поставляет своих детей для того, чтобы они просто наслаждались чем-то временным и удовлетворяли свое, может быть, физическое и оставляли духовное. Нет. Бог поставляет нас и каждого из нас, как апостол Павел говорит в послании к Ефесянам, что наша брань не против плоти и крови, но против начальств, против мироправителей, против духов злобы поднебесной. Эта брань продолжается сегодняшний день. Эта брань сегодняшний день, вона ведется церковью против ада и воздающих сил. И сегодня я хотел бы с каждым из вас прийти к источнику силы каждого из нас. Прийти к тому месту, где приходит помазание Духа Святого. Прийти туда на Голгофу. Прийти туда, там, где изливается эта сила Духа Святого. Кто-то выходит своими собственными силами, подобно Голиафу. Кто-то стоит там, в стане неприятеля. Да. Кто-то сегодняшний день, он стоит и смотрит со стороны. Но есть Давид, который говорит перед народом и перед Саулом: я пойду и сражусь, и предам этого филистимлянина в руки Божьи, и он не будет жить. Знаете, я могу смотреть много картин, приводить примеров о том, как неоднократно множество наших братьев, которые вставали в служении перед Як приємно сьогодні, що там, в небі, ми будемо мати можливість побачити Ісуса Христа. Знаєте, я не знаю, ми осуждаємо Хому часто, що він був невірним, але знаєте, мені теж хочеться подивитися на пробиті руки Ісуса Христа. Мені хочеться подивитися на Нього. Знаєте, я вірю в те, що я побачу. Єрусалим прекрасний. Це чудове місто, де буде церква і Господь. Алілуя!